Слава Господу! Сьогодні чудовий день, спекотний, але нам більш-менш комфортно, да? Нормально? Амінь. І сьогодні в чудовий цей день, знаєте, в нас місяць в церкві названий місяць запитань до Бога. Це нормально. Поперш за все, задавати питання Господу – це нормально. Те, що не завжди ми знаходимо відповіді, це теж нормально. Питання в тому, що ми робимо після того, як задаємо питання. Чи до кінця ми йдемо? Чи ми знаходимо правильні відповіді? Чи наше життя, воно йде по волі Божій? Недавно одному римо-католицькому священнику задали питання, що означає бути християнином, жити життям християнина. До речі, він дав дуже чітке формулювання. Він сказав, це означає жити по волі Божій, слідувати Слову Божому. Все дуже просто. Жити по волі Божій і слідувати Слову Божому. Можемо на це сказати? Амінь. Тому сьогодні будемо вчитися дивитися, а як ці питання, які в нас виникають, трансформувати їх і не опускати руки, іти далі. Навіть тоді, коли відповідь в наше життя не приходить миттєво, а на якісь питання взагалі не приходить. Але важливо, що робить? Іти далі. Добре, ми стикаємося з проблемами, і завжди нам настає рішення. Дивіться, які у нас рішення? Або зупинитися, піддатися страху, невпевненості, сумнівами, або розвилка в іншу сторону, інше може бути рішення, продовжувати йти вперед у вірі, довірі Господу і в радості. Життя християнина – це постійні рішення. Знаєте, це стара історія, думаю, більше знають, але вона дуже актуальна до цієї теми – рішень. Знаєте, як одного чоловіка питають, кажуть, як, каже, твоя робота? Він каже, ну, просто настільки тяжка, говорить, що просто, я не виношу. Він каже, а чим ти займаєшся, чоловіче? Він каже, на фермі я сортую апельсини. Він каже, ну і в чому тут складність? Ти дуже багато годин працюєш? Ні, всього по 3 години в день. А в чому тут складність? Він каже, розумієте, нам потрібно постійно розкладати їх, сортувати на маленькі, середні і великі. А це постійно рішення. І каже, я так втомився від цих рішень, що я просто, знаєте, знемагаю. От так само інколи можна порівняти життя християнина. Це ж постійні якісь рішення. Ти встаєш зранку, і в тебе вже постає рішення. Іти за Господом, не йти, як іти, куди. Сьогодні про Філони, чи помолитися, чи почитати Біблію. Постійні рішення. Добре, і я хотів би, щоб ми з одної цікавої історії з Біблії, ну, сьогодні не Пасха, ну, але місце слова буде трішки пасхальне, подивитися, воно, до речі, не дуже популярне, це місце, не так багато проповідей з цього місця, наприклад, я особисто чув. Але воно мене зацепило, і я вирішив з ним поділитися. Передумова цього місця Слова Божого – це те, що коли жінки прийшли до гроба, вони побачили, що камінь відкочений, а Ісуса нема там. І явився їм ангел Божий і почав до них говорити. І в Матвія 28 розділ з 7 по 10 вірш ми зачитаємо. Там написано, швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї. Там його і побачите. Ось я сказав вам. І далі Ісус являється жінка. Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю. Побігли, щоб сповістити його учням. Коли ж вони йшли сповістити його учням, ось Ісус зустрів їм, кажучи, радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді ж їм каже, не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб йшли до Галілеї. Там мене побачите. Проповідь я назвав так. Іди вперед, навіть коли страшно. Іди вперед, навіть коли страшно. Ми бачимо, що жінкам було дуже страшно, але вони зі страхом і радістю прийняли рішення йти.
Щоб ви зрозуміли, це було не так близько. До Галілеї було десь 130 кілометрів. Це приблизно 3-4 дня такого розміреного шляху. А ради чого? Тому що якась світящийся шар чи ангел там щось їм сказав, ну, я утрирую. Вони ж могли б засумніватися, їм було страшно, по-перше, від самої події. Я думаю, що у них були певні сумніви навіть. Але вони повірили і вони пішли. Дивіться, перший мій пункт проповіді називається так. Перетвори свій страх на служіння. Перетвори свій страх на служіння. Дивіться, жінкам, буду називати жінкам, чому? Тому що я досліджував, в Матвія написано дві Марії, Магдалена і мать Якова, в інших місці Слово Боже там написано, що була Соломія, десь Йоанна, десь, ну просто жінки, буду називати просто жінки, да? Марії і жінки, називаємо це так. Коли вони прийшли до гроба, чому вони прийшли туди? По суті, щоб сумувати. Щоб почтити смерть Ісуса. Але я хотів би, щоб ви спіймали одну важливу думку. Їм не було смисла залишатися біля гробу. Чому не було смисла? Тому що Ісус Христос воскрес. Він їм дав нову місію. Він їх посилає далі. Тому, знаєте, як часто ми застряємо в якихось там наших депресіях, розчаруваннях і знаходимось біля гробу. І дуже часто нам Бог хоче достукати і сказати, слухай, мене вже тут немає, я воскрес, іди, іди далі. Жінкам було страшно, але вони йшли. А тепер питання, а чому вони йшли? Який був сенс їм іти, якщо, ну, де тут логіка, коли в мене депресія, а мені треба йти? Дивіться, коли Бог через ангела, чому він доручив саме цим жінкам передати інформацію для учнів? Як ви думаєте, чому? Які є версії? Знаєте чому? Версія сама банальна і проста. Тому що тільки цим жінкам повірять учні. Бо вони були разом з Ісусом, вони знали. І вони були разом з учнями. Тому це єдина категорія людей, кому би повірили би учні. Нікому більше інших не повірили би учні. Тому, друзі, використовуйте свій біль і страх, щоб послужити тим, хто здатний повірити тільки тобі. А такі категорії є. І ось щось тут уловка диявола часто в тому в нас, що ми думаємо, та ладно, оцій людині хай хтось інший свідчить. І знаєте, що ми робимо? Ми відкидаємо цих часто людей, а їм служить інша категорія. І потім служить, знаєте, десятиліттями. Але є категорія людей, які довірять саме вам. І Бог призначив, що вам буде це набагато легше зробити. Євангелізувати, чи служити, чи допомагати. І от я розкажу вам один приклад зі свого життя. Я в якийсь момент зрозумів, що мені для моїх колег, музикантів, там, саунд-продюсерів, мені дуже легко свідчити їм. Я зрозумів, що мені не потрібно їх щось вмовляти, що спочатку їм розрисовувати. Перш за все, вони тебе сприймають уже твої слова нормально, тому що вони вважають, наприклад, тебе гарним спеціалістом, чи просто довіряють тобі як авторитету певному. І мені таких людей якось легко мені їм говорити і приводити до Господа. Одна така історія у мене трапилася. Я на форумі вів спілкування з одним хлопцем. І він почав цікавитись, він мені в лічку написав. Каже, слухай, я за тобою слідкую в соціальних мережах, і так розумію, каже, я ніколи не стикався з якоюсь такою вірою, як у вас. Я говорю, якою це, як у нас? Я кажу, вокруг вас нема протестантських взагалі церков? Він каже, ні. Я говорю, слухай, ну, а можливо, просто ти реально не цікавився? Він, та ні. Ми так розговорилися, ми там декілька разів дзвонилися з ним. І тут він мені на наступній неділі пише повідомлення. Ти знаєш адрес Центральної Баптистської церкви? Я не зрозумів, якої Центральної Баптистської церкви? Для чого тобі цей адрес? Він каже, я чув, підслухав за тобою в Ютубі, що ти там щось про десятину казав. І каже, от я хочу відправити Центральну Баптистську церкву
Я говорю, яку? Каже, та, що в Америці, їм туди гроші. Ще говорю, так, хорошо, для початку, давай будемо розбирати. Знаєте, це така класна зацепка була з ним порозмовляти. Я кажу, слухай, ти все правильно мислиш, але давай тут розберемось. По-перше, неважливо, в яку церкву. По-перше, головне, щоб ти туди ходив, а по-друге, ну, якщо хочеш давати, то давай. Так цікаво, послухайте, я не знаю, чи він до сих пір ходить. Ну, недавно мені писав, що по цей день знайшов церкву біля себе і заносить туди десятину. Ну, це реально цікаво. От представ собі, от комусь іншому я міг би таке розказати? Ні. Ну, людина, яка поважає якусь твою думку, яка хоче спілкуватися. Тобто є завжди категорія людей, яка завжди буде довіряти саме вам. Тому Бог хоче, щоб ми не залишались біля гробу, а прийняли рішення йти далі, навіть якщо ти не впевнений, що ти дійдеш. Бог просто каже, іди, іди, в тебе є своя місія, Бог хоче тобі дати сьогодні прекрасну місію. Навіть не дивлячись на те, що в тебе, можливо, буде з'являтися дуже багато цікавих питань. Бог каже, іди. Другий пункт, давайте подивимося далі. Другий пункт називається так. Бог явиться тобі на пів шляху. Бог явиться тобі на пів шляху. Дуже класно в цій історії, що коли вони довірились Богу, ці жінки, і пішли, то написано, коли ж вони, 28 розділ 9 вірш, давайте прочитаємо, коли ж вони йшли йому сповістити, ось Ісус зустрів їх, кажучи, радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Знаєте, уловка дуже часто диявола заключається в тому, що він нас хоче відволікати всякими примарними проблемами у майбутньому, щоб збити нас з самого шляху, нав'язати нам всякі думки незрозумілі, страхи нам понав'язувати, щоб саме головне забрати оцю місію, то що я з самого початку казав, оцю волю Божу, по якій ми маємо жити, християни. Один мій знайомий, надіюсь, він на мене не образиться, каже, я в серйозному страху живу зараз, помолись за мене. Я кажу, добре, а в чому суть твого страху? Він каже, я боюсь за сина, щоб його не забрали в армію, служити, тому що в армії є велика вірогідність, він так думає, що померти. Ну, я, знаєте, кажу, ну, по-перше, кажу, це якось так нечесно по відношенню до військових, ну, що от нам, ну, але те, що тобі страшно, це нормально. Слухайте, ми говоримо, говоримо, і тут підбігає його син. Я говорю, це ти за нього маєш на увазі? Він каже, да. Я кажу, так, а скільки йому років? Він каже, 9. Я говорю, ти типу жартуєш зараз, чи що? Він каже, ні. Ну, я не знаю, чи залишатись в цій країні. Я говорю, Боже мій, да через 10 років може дуже багато чого змінитися. Я думав, ти там, я не знаю, там, ракет боїшся. Ні, ракет не боюсь, у мене там підвал хороший. А, мобілізація. Ага, поняв, кажу. Я по мені помолився, кажу, слухай, я помолюсь, щоб Бог забрав твій страх. Він каже, да. Він каже, такий дурацький страх на мене напав. Каже, я розумію, що це глупо, але він мене відволікає. І ця людина каже, я не можу служити нормально Господу. І ми слухай, почали з ним молитися. І він через якийсь час каже, слухай, ну, мене відпустило. Я вже переплив тису. Я жартую. Та ні, він залишився, все добре. Але він реально... Його реально попустило, я побачив, як часто працює диявол. Знаєте, якийсь крючок зацепляє і відволікає нас для того, щоб ми йшли і виконували його місію. Дивіться, коли ти підеш виконувати його місію, то як в цих жінках, Бог каже, я зустріну вас на півшляху. Нам інколи кажеться, що коли ми вирушаємо в шлях, який відправляє нас і Господь, ми там самі. А Бог каже, ні. Ти спочатку робиш кроки. Так працює віра. Тобі страшно. Ти не знаєш, що робити, як ці жінки. Треба йти за 130 кілометрів, 3-4 дня шляху, щоб учням щось там розказати.
І коли вони зробили цей крок віри, от представте собі, сам Господь не там в Галілеї, він тут їх зустрів, по дорозі. Не біля гробу, цікаво, саме по дорозі. Я більше тобі скажу, коли ти будеш виконувати Його волю, Він буде являтися тобі, не просто являтися, Він буде з тобою говорити особисто. Він буде з тобою розмовляти. Ти почнеш розуміти Бога, ти почнеш чути Його голос. Послухайте, якщо ти не будеш нічого робити, будеш підданий страху, то тобі буде тяжко зрозуміти Бога. Але ти впізнаєш по дорозі саме Його. Я думаю, там проходило багато людей по тій дорозі, але вони Його не впізнали, бо вони не рухалися по волі Божій. Ось чомся суть. Але коли вони пішли виконати просту місію, розказати учням про Христа, Бог явився їм на цьому півшляху. Давайте ми за це прославимо нашого Господа. Прославимо за те, що Він не просто Господь, який нам показує, куди йти, що робити. Він завжди поряд з нами. І Він являється нам на цьому шляху. Він благословляє нас, і Він говорить з нами, і Він направляє нас. Третє, про що хотів би сьогодні поговорити, третій мій пункт називається так: прийми рішення довіряти Богу до кінця. Довіряти Богу до кінця. Напевно, одна з найбільших проблем, я не знаю, як це, чи це особливість нас, як народу, чи це просто як людей, я так і не зрозумів. Але я поняв тільки одну тенденцію, що нить завжди легше, ніж щось будувати. Коли ти ниєш, ой, ти так себе жалієш, який я нещасний. Боже, пожалійте мене. Ой, все пропало. Вже майбутнього ніякого нема, ніде. Але тяжче стати, закатати рукава і почати щось для цього робити, щоб це майбутнє стало кращим. Тому, коли ти допускаєш думку, а раптом Бог все-таки хоче благословити тебе і зустріти тебе на півшляху, Бог починає дуже сильно і по-справжньому діяти в твоєму житті. Ми бачимо навіть дуже пару серйозних історій, коли Бог являвся на цьому шляху, і ці люди, подовше, чим жінки, які йшли від гробу, вони подовше, скажімо так, страждали, або навпаки, переживали дуже серйозні страждання. Один з таких страждань – це було у Даниїла. Ви представте собі, його поміщають у рів, де, здавалося, його поміщають в долину, в проблему, де льви. Здавалося б, що там може трапитись? І там написано в Слові Божому, що льви його не торкнулися. Проблема, біда його не торкнулася. Він не здався. Він зламався. Він пішов до кінця. Він пішов ва-банк. Він сказав: «Я, Господь, буду йти за тобою. Навіть до самої смерті. Я буду йти за тобою». І коли він спустився в цю долину, з якої вже ніхто ніколи не вибирався, саме в цій долині Бог йому явився. І льви його не тронули. Більше того, після цієї історії він піднявся ще вище. Бог сильно його благословив. Він явив чудо для народу. Послухай, можливо, ти сьогодні також проходиш якусь певну долину і думаєш, ну куди вже далі? А тут тобі ще, да, знизу стукаюся. Думаєш, ти вже пробив дно, а ти його ще не пробив. Думаєш, ну куди далі? Ну коли в тебе, в твоєму серці, незалежно від обставин, є рішення йти за Богом, Бог тобі обов'язково не просто себе явить, Він явить своє чудо. Скільки чудес Бог являє. Знаєте, точно така схожа історія з Сідрахом, Ісахом і Авдінаго. По дорозі до смерті, по суті, все, вони вже були в печі. Бог зробив своє чудо.
Там написано, що побачили ще когось. По суті, він сам Господь. Чи це були ангели, чи це сам Бог, ніхто не знає. Але, по суті, він був з ними в самі тяжкі моменти, в самі тяжкі періоди їхнього життя. Здавалось би, звідти вже виходу ніякого немає. Але Бог каже, у мене є вихід. Ти просто іди, коли ти приймаєш рішення йти за Господом, за Його волею. Волею, яку тобі Господь дає, твою місію. І мені, можливо, здавалося б, що така банальна місія в цих жінок. Просто піти щось сказати їм, передати. Але це була надважлива місія для них. Тому воля Божа – це щось не таке, як ми собі уявляємо. Воля, от пастиря виконують волю Божу, ну а ми так, типа. Щось схоже до волі Божої. Ні. Твоє служіння, твоя місія – це те, що Бог тобі ціліку дає. Вона може бути надважливою для Господа саме в даний момент і саме для твого життя. І знаєте, ще таке важливе відкриття для себе отримав, що коли Бог сказав, коли ангел, верніше, сказав «іти туди», я думаю, а чому він там не зустрів їх от сразу від старту? Ну було б легше ж. Ну не знаю, ну в принципі, якщо на старті явився би мій Ісус, або ось я воскрес, пішли за мною. І взяв би їх за руку, і що, і повів. Ну, в принципі, було б так, чесно кажучи, логічніше. І було б, можливо, краще. Але я побачив дуже велику деталь. А знаєте, чого там Бога не було, Ісуса? Він уже був в їхньому майбутньому. Він уже будував їхнє майбутнє. Чому він сказав йти в Галилею? Бо тому що він готував там величезну місію, в нього був план, щоб там зійшов Дух Святий. Там в нього був план уже зустрітися з ними і, скажімо так, організувати таку цілу школу, щоб вони йшли, ставали апостолами. Послухай, Бог в твоєму майбутньому. Для Бога нема часу. Він уже там, він для тебе готує. Чому? Що таке віра? Це ти бачиш це майбутнє, бачиш, де уже Господь знаходиться. Він уже в твоєму майбутньому. Тому, коли ти йдеш, коли ти не здаєшся, коли ти довіряєш йому, навіть коли нема відповіді, навіть коли страшно, навіть коли ти не знаєш, що ти йдеш, але коли ти всередині відчуваєш, що ти рухаєшся по волі Божій, то знай, Ісус саме там. Він уже чекає тебе. Для того, щоб вилити свою благодать, для того, щоб вилити свою славу, для того, щоб вилити свою силу. Знаєте, хотів би попросити групу прославлення. Я хотів би сьогодні трошки довше помолитися, чим говорити. Ще в мене буде одне важливе як відкриття. І буде декілька молитв у нас сьогодні. Я вірю, що Господь щось буде робити, щось буде рухатись, когось направляти, комусь давати свою волю відкривати. Тому що кожен з нас знаходиться на різних стадіях. Хтось зараз як біля гробу, не може відліпитися, хоч уже там Ісуса нема. Хто зараз на півшляху, а хтось за крок до фінішу. Йому теж важливо сьогодні, щоб Господь проговорив його серце. Щоб він не здався, щоб в останній момент, знаєте, не розвернувся і не пішов в іншу сторону, а там Бога нема. Щоб Господь поміг нам всім пройти це і дійти до тих благословень, які Бог приготовив для кожного з нас. Але є ще одна категорія людей. Ви знаєте, я собі задав питання, чому учнів не було біля гробу? Де були учні? Ну, де-то понятно, вони десь розбрелися. А чому їх там не було? Тому що стид, сором був перед Богом. Вони розуміли, що вони предали Господа. Вони розуміли, що вони неправильно вчинили. Але знаєте, що мене радує? Я дивлюся на місце Слова Божого, і коли там ангел віщав, коли Ісус явився, там ніде не було згадано Богом про якийсь осуд в сторону учнів. Там ніде про це не написано.
ви знаєте, я би згадав би хоч два слова. Ну, хоч там в шуточній формі якось би підколов би. Ну, що це той, що з петухами говорить? Чи слухає їх? Наслухався? Трижди? Скільки? Де ті, хто там мічами махали? Ладно, я не обіжаюсь, хай йдуть. Ні. Знаєте, чим відрізняється Бог від людей? Люди в першу чергу намагаються простити, а потім тільки приймають тебе. А Ісус спочатку приймає, а потім прощає. Він по замовчуванню вже всіх приймає. Він настільки любить, в нього нема ненависті, злості. І проблема, знаєте, я якось побачив на якій стадії життя навіть себе, і розумію, що багато людей знаходяться в тій стадії, які знаходились ці учні. Це такий стан, коли ти відчуваєш провину за щось. І дуже часто, можливо, ти нічого такого не зробив. І мені просто Бог показав, що дуже часто люди відчувають цю провину, тому що їх десь недооцінили, їх десь образили. А комусь, знаєте, якийсь такий штамп поставили. Ну, ти такий. І ти вже не можеш за нього випригнути. Так колись в школі було, знаєте, десь там. Це інколи, на жаль, буває в церкві. В інших, в всіх сферах, в сім'ї десь. А тобі вже образ якийсь створили, і от ти маєш в ньому вже рухатися. І ти не можеш, думати, та-да, я десь недопрацював. Ні, та нам є, в принципі, в чому недопрацьовувати. Але Бог каже, я хочу забрати твоє почуття провини. Це те, що тобі сьогодні мішає прийти до Ісуса. Це те, що тобі мішає сьогодні повністю розкрити свій потенціал і свою місію, яку Бог ти приготував. Давайте ми зараз піднімемося, браті і сестри. Тому моя перша молитва, яку хотів би якою помолитися, ми будемо поклонятися зараз Господу. Я хотів би, щоб Дух Святий зараз попрацював би з нашим серцем. І ми могли переоцінити себе очима Господа і побачити, як бачить нас Господь. А Він зовсім по-іншому на нас дивиться. В нього зовсім інші плани дуже часто, чим в когось навкруги з нас, чим інколи наші самі. Бог зовсім іншими очима дивиться. Бог бачить твій потенціал, бо бачить твою щиру душу, бо бачить твоє прагнення. І бо бачить, що ти інколи не догрібаєш. Ну, зараз, знаєте, стільки соціальних мереж, нам такі еталони часто задають. Я не знаю, як до них дійти. Я не знаю, як вам, і мені інколи самому здається, нереально. Ну, звичайно, коли кращі сторони там намагаються висвітлити. Ти думаєш, да я якісь не такі, напевно. Я щось в мене не вистачає. У мене колись так було, напевно, в підлітковому віці, я колись їхав. Я не пам'ятаю, що вам розповідав. Я пам'ятаю, як їду в маршрутці. Якось так, а перед цим мені сказали, знаєте, якийсь хороший служитель сказав, що от дивись, бачиш, от у нього такі риси характеру класні, от класні, лідерські, а от тобі от трошки не вистачає таких деяких рис. Я такий сижу, я пам'ятаю, такий настільки був роздавлений, думаю, Боже, а може мені взагалі не служити? Я не знаю, ну мені реально, ну немає їх, не вистачає. Я пам'ятаю, їду в маршрутці, і Бог явно проговорює моє серце, що не буває поганого характеру. Верніше, темперамент. А характер може бути поганий чи хороший, там вже як ти його обрисуєш, а темпераменту не буває погано. Бог нас створив різними. Послухайте, Бог нас від початку, від народження заклав всередину нас абсолютно всі необхідні дари і таланти для того, щоб виконати саме своє покликання. Абсолютно всі.
Ми повноцінні в тому покликанню. Щось, можливо, потрібно трішки розвити, в чомусь трошки більше рухатися, щось удосконалити, нову пріорі для того, щоб виконати саме своє покликання, яке тобі Бог приготовив. У тебе вже все є від народження. Все. Ти просто треба повірити в те, що Бог тебе бачить. Повірити в себе. Побачити очима Господа, хто ти є. І забрати корінь цього, це чувство провини, яку нам часто нав'язують люди. Що ти якийсь не такий, трошки не так, десь не там сказав, десь не то. І в тебе недостатньо характер, не знаю, не такий темперамент, не то для того, щоб щось робити. Ні. Все в тебе достатньо для того, щоб виконати волю Божу, яку Бог для тебе приготував. Давайте будемо молитися. Господь, ми поклоняємось тобі і дякуємо тобі. І те, що ти настільки любящий, наш Господь, наш Батько, що ти бачиш в нас зовсім по-іншому. Ти настільки любиш, Господь, нас. І в цій історії, Господь, ти показав, як важливо рухатись за тобою. Бог мій, як нам важливо перетворити свій страх на служіння і бути впевненими, що ти явишся нам на півдорозі. І завжди з твердим рішенням іти до кінця. І я знаю, що дуже часто нам заважає це чувство провини. Я прошу тебе, Господь, прости нас. Можливо, десь ми і справді маємо в цьому вину. Десь ми і правда відріклися. Десь і правда ми не захотіли виконати твою волю. Але я знаю, вірю, Господь, що ти сьогодні прощаєш, благословляєш, і ти сьогодні відкриваєш нам зовсім іншими очима подивитися на себе. Бо ти не дорікав ніколи. Ти ніколи, Господь, не дорікав учнів в тому, що вони його зрадили. Бо ти настільки їх полюбив. І ти розумів, що в них настільки ще велика місія, їм ще рано здаватися. Вони ще будуть великими апостолами. Через них ще прийде Євангелія в багато кутків світу. Ще дуже багато християн має з'явитися, що не варто на цьому зациклюватись. Господь, поможи нам вийти з цього кругу. Слава тобі за все. Ми просто хочемо поклонитися тобі і побути в цьому поклонінні. Все.
Господь, ми дякуємо Тобі і поклоняємось Тобі за те, що Твоя любов у нас сильна, вона безмежна. І я знаю, вірю, відчуваю, що сьогодні багато з кого спав такий тягар якийсь, тому що він думав, що він один такий, що тільки його мучить якісь сумління, якісь комплекси неповноцінності. Але Господь каже, ти скарб в моїх очах. Ти прекрасний. Ти створений саме для спеціальної місії, для якої, на яку я тебе покликав, заради якої я тебе створив. І я вклав все необхідне для того, щоб її здійснити. Да, можливо, шлях буде непростий, але я явлюсь тобі. Я буду з тобою говорити. Я буду тебе вести за руку. І я тебе ніколи не відпущу, бо ти моє дитя, бо я тебе люблю. Алілюя. Знаєте, я хотів би помолитись за ще одну нужду. Це за тих, хто, можливо, молиться дуже довго і очікує від Господа відповідь. От є якась нужда чи проблема, над якою ви молитесь вже довгий час. Чи можу я побачити просто ваші руки, знак вашої віри? Чи є така нужда, з якою ви дуже довго молитесь? Я вам скажу, я теж піднімаю руку. Знаєте, я хотів би сьогодні особливо за це помолитися. Щоб перш за все Бог вас підтримав, а по-друге, щоб все-таки явив вам свою славу. І, можливо, зараз і в цій корзинці також є нужди, за які люди дуже довго моляться. Брати, сестри, в кого нема таких нужд, підніміть ревностно голос молитви. Давайте ми помолимось, походатайствуємо за таких людей в ім'я Ісуса Христа. Бог наш, ми молимо і просимо Тебе сьогодні за кожного, хто піднімав свою руку, Господь. Можливо, хтось є в цій корзинці, писав цю нужду. Я молю і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Бог мій, і яви Твою славу, яви своїх ангелів, яви себе, Ісус Христос, в цій нужді, в цій проблемі. І дай вихід, дай славу Твою. Дай побачити своїми очима зцілення, звільнення, вихід, Господь, благословіння, рішення, Господь, які вже призводять, Господь, до благодаті Твоєї в ім'я Ісуса Христа. І прошу благослови кожну нужду. Ти бачиш, Господь, цю кожну потребу в цій корзинці. Ти знаєш кожне серце, ти знаєш кожну думку, кожну сім'ю і кожну людину, хто пише, то зараз сильно Тебе потребує, мій Господь. Я прошу благословись. І яви Твою милість. Яви Твою благодать і Твою силу. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти звершив вже на своєму хресті. Ти переміг. Ти здолав хвороби, прокляття, смерті. Ти забрав ключі в ада. Ти вирвав їх для того, щоб дати нам спасіння, зцілення, звільнення. Господь, ми вдячні Тобі за все. Алілюя. Шибера манасе. Знаєте, я вірю, що Бог зараз показує, що хтось зараз молиться і просить за роботу, у нього якісь певні проблеми, довгий час не може знайти ту роботу, дійсно, яка буде по серцю, по його талантам. І Бог дає слово, що на цій неділі Бог дасть цю роботу. Ти просто, якщо ти відчуваєш, що це для тебе, прийми це слово з віри. Кажи, Господь, я приймаю від тебе. У когось якісь проблеми в голові тут біля вуха, щось пов'язано, я не знаю, що це. Я часто бачу якимись образами, картинками. Я не маю медичної освіти, але Бог каже, якщо ти проблеми тут, ось з правої сторони, Бог каже, я тебе зціляю в ім'я Ісуса, це прийми це зцілення. В когось були терпла сильна рука, і довго лікарі не могли оприділити цю причину.
Бог каже, я тебе зціляю сьогодні, прийми це також з вірою сьогодні це зцілення. А хтось молить за служіння, він не може визначитися. Він вже дуже довго пробує різні служіння і каже, Господь, покажи мені, я хочу виконувати твою волю. І ти сьогодні на цьому служінні ти відчуєш, куди тобі рухатися і де тебе бачить Господь. Я знаю, хтось просить за відносини з батьками, чомусь останнім часом дуже сильно погіршились, і вам тяжко за цього. Ви не подаєте вигляду, але ви від цього сильно страждаєте. Бог каже, я примирю вас, я дам вам мудрості, як поводити себе з батьками. Я налажу ваші відносини, Бог каже. Хтось молить за своїх рідних, вони знаходяться на фронті. Бог каже, я збережу їхнє життя, просто довіряться мені. Я благословлю і проведу через пекло. Як провів свій час Даниїла, як провів свій час Сидраха, Місаха, Євдінаго, я благословлю. В самих тяжких моментах моя рука буде з ними. Прийми це з вірою сьогодні. Алілюя. Алілюя. Хтось молить за свій бізнес, в нього почались певні питання серйозні. Він не знає, куди йому повернути, які рішення прийняти, бо воно буде доленосним. Бог каже, я дам сьогодні тобі впевненість, і ти побачиш сьогодні явний знак, куди тобі повернути і яке рішення сьогодні прийняти. Я тебе благословлю в цьому. Продовжуй рухатися в моїй волі. Алілюя. Хтось каже, я взагалі не розумію, що таке воля Божа. Про що він сьогодні взагалі проповідує? Бог каже, всьому свій час я тебе навчу і покажу. І ти будеш прекрасним служителем моїм. Алілюя. Я бачу, у когось проблеми ще також з ногою. Якась операція була. Бог також каже, я запланував, я в твоєму майбутньому. Я тебе вже зцілив. Просто почекай трішки. Зцілення обов'язково прийде. Алілюя. Алілюя. І я б хотів би ще одну молитву звершити. Перш я буду передавати мікрофон. Це молитва за нашу Україну. Давайте ревностно помолимось, тому що ми розуміємо, що нам в першу чергу потрібен Господь. Його милість, Його рішення, Його ведення, Його воля в ім'я Ісуса Христа. Бог наш, ми сьогодні на третьому потоці сьогодні піднімаємо голос молитви і просимо Тебе за нашу країну. Наш великий Господь, величний і славний, просимо, Господь, дай мудрості нашому президенту, всій нашій владі, Господь. Я прошу, нехай Твоя слава прийде і прийдуть рішення від Тебе, рішення з небес. Дай їм розуміти і чути, Господь, Тебе. Або навіть інстинктивно, але все одно являти Твої рішення, Бог наш, які приведуть нас до благословіння, до перемоги, до слави Твоєї. Я молю Тебе, Господь, також за захист від ракет, від дронів, Господь. Захисти в ім'я Ісуса Христа нашу інфраструктуру, всіх цивільних, Господь, наші міста, наші селища, в ім'я Ісуса. Я молю також благослови всіх військових. Ми дякуємо Тебе безмежно, Бог наш, за них, наших братів і сестер, які сьогодні несуть цю службу, Господь. Які, можливо, навіть є, які не вірять, Господь, сьогодні, але вони все одно продовжують нести цю службу, Господь. Прошу, благослови їх. Ми їх сьогодні благословляємо, просимо себе за Твій захист, за Твою милість, за Твоє благословіння. Благослови, Господь, всіх тих, хто восстановлюється зараз, хто отримали травму всіх військових. Дай, Господь, їм Твоє зцілення, дай благословіння Твоє. Благослови всіх тих, хто знаходиться в полоні зараз. Я прошу Тебе, нехай Твоя рука буде з ними в ім'я Ісуса Христа. Підтримай їх і яви Твою славу прямо зараз. Благослови, Господь, прошу Тебе всіх волонтерів, всіх капеланів, всіх, хто активно приєднується, Господь, до служби, Господь. Я прошу, благослови. Я прошу Тебе, благослови також весь народ України, Господь.
Нехай, Господь, він навернеться до тебе, до твоїх принципів, до твоїх волі, Господь. Нехай вони йдуть по твоїй волі і слідують Слову Божому, Господь. Нехай, дійсно, наше суспільство, воно буде глибоко віруючим і благословеним тобою. Я молю тебе, Господь, благослови, покрий твої слави і покрий твої сили в ім'я Ісуса Христа. А ми дякуємо тобі за все, наш Цар і Бог. Амінь. І давайте ми прославимо нашого Господа, воздумуємо всю славу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.